Андрію, нашим учасникам випало завдання за 30 секунд розказати про себе головне. Або буде цікаве щось. А що ти можеш сказати про гурт, який ми зараз почуємо? Головне про них... А, те, що вони гурт. Б, у гітариста є всі шанси потрапити до бумбокса. От, і більше, мені здається, сказати нічого. Ти розвалюєш гурт, ти що? Хіба що залишилося... Хіба що залишилося сказати, що це еполец. І це X-Factor, 6-й сезон, Україна, Київ. Паш, розкажи о групі за 30 секунд. Про що показати? Быть тем, кем ты хочешь и можешь, а людям это, блин, нравится. Потрясающе. Привет. Привет. Та-та-ра-та-та-та. У мене є листочок, на якому роздруковані слова пісні, яку вам доведеться, хочете ви того чи ні, зіграти по контракту, який ви підписали зі мною 3 дні тому. Пісня називається «I'm a Barbie Girl from a Barbie World». Я жартую, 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 жартую. Жартую. Це пісня «Маніфест», це пісня «Крик», це пісня значуща дуже. Ой, боже мой, боже мой, боже мой. Песня очень мрачная, очень тяжелая. Эта песня не для шоу, это очевидно. Может быть, они хотят, чтобы у зала испортилось настроение? Я верю в то, что я выбрал. И они, если они сделают все так, как я хочу, и так, как они умеют и могут, это будет бомба. Окей, это будет бимба. І я хотів би, щоб ви це пропустили через себе, прожили цю пісню і віддали її людям вже в... нібито воно ваше. Попробуємо. Ну, не попробуйте, ви це зробите, ви це вмієте. Да. Ідею вони вхопили, вона їм сподобалась, і далі вже, будь ласочка, самі. Смотри. Я забыл, что там же еще один куплет, не, Паша. Один раз. Да. И потом... пошел сразу куплет. Не, просто пальнули. И можно сделать еще этот самый. Ну да. Да. Максимальная цель. Я хочу вернуться в Буэнос-Айрес с большим сольным концертом группы «Эполец». Ну, то есть уже не как моряк, который был там несколько раз проездом, а как музыкант, которого там будут ждать. Гурт «Эполец». Я пытался уйти от любви, я брал острую бритву и правил себя. Я укрылся в подвале, я резал кожаные ремни, стянувшие слабую грудь. Но я хочу быть с тобой, я хочу быть с тобой, я так
хочу быть с тобой. Я хочу быть с тобой, и я буду с тобой. Твое имя давно стало другим. Глаза навсегда потеряли свой цвет. Пьяный врач мне сказал, тебя больше нет. Пожарный выписал справку, что дом твой сгорел. Но я хочу быть с тобой. С тобой. Я так хочу быть с тобой. Я хочу быть с тобой. Я буду с тобой. Я так хочу быть с тобой. Я хочу быть с тобой, и я буду с тобой. В комнате с белым потолком, с правом на надежду. В комнате с видом на огни, с верою в любовь. Майбутнє української музики гурт «Епілетс» у прямому ефірі на телеканалі СТБ і на шоу «Екс-фактор». Хлопці, ходіть до мене, будемо спілкуватися. Ще раз привіт. Хочу, до речі, наголосити, привет, що завжди на «Екс-факторі» співали наживо, а відтепер іще й музичні колективи і грають наживо. Так що ваші оплески музикантам. Спасибо. Ну, Ніно, що ти нам скажеш про виступ гурту? Во-первых, я... мои аплодисменты, потому что решение той аранжировки так медленно растянутой, и все равно ребятам удалось передать настроение этой музыки, хотя звучало по-своему. И там было соло гитары, и там было такой... драйв баса. Мне не хватало такой скорости, но это решение оправдывало, его эмоции оправдывало вот, то, что мне не хватало. Но браво, потому что живое и настроение есть. Дякую. Сергей. Я против таких песен в шоу, понимаете? Это вносит депрессив. Эта песня суицидальная. Любимая девушка погибла в катастрофе, и парень, герой песни, не мог выдержать этой боли и вскрыл себе вены, чтобы уйти вслед за ней. Врачи его спасли. Но он все равно кричит, что я хочу быть с тобой, я буду с тобой. То есть я себе взрежу вены и уйду туда. Где тут выход к надежде? Где здесь катарсис? К свету где выход? Понимаете? Эта песня, эта вещь произвела большой фурор в перестройку, 87-88 год, когда до того таких песен не писали, когда это было вновь, и волна рока хлынула, талантливых ребят, да, Бутусов, Шевчук. По-разному это было здорово. Сейчас эта вещь
ну, не звучит, тем более в таком ярком шоу, которое, повторяю, должно нести надежду, а не депрессию. Дякую. Ігоре. Ну, я єдине, про що жалкую, по своїй заві 30 років, а саме, по-моєму, 30 років тому я почув цю пісню вперше. Насправді, фраза «Я хочу бути з тобою», вона окупає все інше, що є в цій пісні, про ці суїцидальні і всякі штуки. І я хочу сказати, що, звичайно, оригінальний колектив, яким ви, безумовно, є, хочуть співати свої пісні, але ця пісня буде завжди незайвою на вашій вечірці, тому що Паша її, по-моєму, класно виконує. Правильно? Дякую. Паша, да? Я правильно сказав? Любиш. Колектив має таку властивість, я не запам'ятаю зразу всіх. Ну, поки що тебе запам'ятав точно. Дякую. А ти гітариста не забирай, Коварний. Ні, я якщо б і забрав, то тільки другим. У мене вже є гітарист. І він всіх забере. Найкращий гітарист в світі він. І от я ж очікував від вас більш важкої версії. Я ж чекав, що ви вжарите ще більш важко. І ще більш депресивно. Щоб сусіда вставив пішов? Щоб був контраст. Щоб врешті-решт, коли остання фраза в комнаті з білим потолком і з правим, я підчеркиваю, на надіжду. Ну, він відказався від цього вправо. Вот. Я все одно буду з тобою. Він відказався від надіжди. От в чому ужас ти ще пісні. Господи. Чуваки, це було круто. Я згадую молодість, але не ужас. Дякую. Дякую, ми вас почули. Увага, глядачі. Я хочу сказати, ось це Паша. Він фронтмен і спадковий моряк. Його, ви добре знаєте, бачили вже неодноразово. Це Сашко. Він грає на бас-гітарі. Добрий. І кажуть, що чудово готує бісквіт. Не перевіряли ще. А це Андрій. Він гітарист. За гороскопом Терези. І батько двох чудових донечок. А це Ігор. Він барабанник, любить макарони і нещодавно, під час репетиції на цій сцені, святкував свій день народження. Усі разом вони Епполетс, і їх варто підтримати, позвонивши за номером 0900-906-003 або надіславши смс 03 на номер 7766. Щойно відкриються лінії для голосування, одразу вперед. А це був гурт «Епполетс».